그러던 Доброго ранку, шановні колеги. Раді всіх бачити. Сподіваємося, почекаємо ще пару хвилинок, до нас доєднаються ще глядачі. Що це? Нас чути нормально? Доброго ранку, шановні колеги. Раді всіх бачити. Сподіваємося, почекаємо ще пару хвилинок, до нас доєднаються ще глядачі. Що це? Нас чути нормально? Тож будемо розпочинати. Сьогодні, зважаючи на те, що... Доброго ранку, шановні колеги. Раді всіх бачити. Сподіваємося, почекаємо ще пару хвилинок, до нас доєднаються ще глядачі. Нас чути нормально? Тож будемо розпочинати. Сьогодні, зважаючи на те, що... Доброго ранку, шановні колеги. Раді всіх бачити. Сподіваємося, почекаємо ще пару хвилинок, до нас доєднаються ще глядачі. Нас чути нормально? Тож будемо розпочинати. Сьогодні, зважаючи на те, що... Доброго ранку, шановні колеги. Раді всіх бачити. Сподіваємося, почекаємо ще пару хвилинок, до нас доєднаються ще глядачі. Нас чути нормально? Тож будемо розпочинати. Сьогодні, зважаючи на те, що... Доброго ранку, шановні колеги. Раді всіх бачити. Сподіваємося, почекаємо ще пару хвилинок, до нас доєднаються ще глядачі. Нас чути нормально? Тож будемо розпочинати. Сьогодні, зважаючи на те, що... Доброго ранку, шановні колеги. Раді всіх бачити. Сподіваємося, почекаємо ще пару хвилинок, до нас доєднаються ще глядачі. Нас чути нормально? Тож будемо розпочинати. Сьогодні, зважаючи на те, що... Доброго ранку, шановні колеги. Раді всіх бачити. Сподіваємося, почекаємо ще пару хвилинок, до нас доєднаються ще глядачі. Нас чути нормально? Тож будемо розпочинати. Сьогодні, зважаючи на те, що... Доброго ранку, шановні колеги. Раді всіх бачити. Сподіваємося, почекаємо ще пару хвилинок, до нас доєднаються ще глядачі. Нас чути нормально? Тож будемо розпочинати. Сьогодні, зважаючи на те, що... Доброго ранку, шановні колеги. Раді всіх бачити. Сподіваємося, почекаємо ще пару хвилинок, до нас доєднаються ще глядачі. Нас чути нормально? Тож будемо розпочинати. Сьогодні, зважаючи на те, що... Доброго ранку, шановні колеги. Раді всіх бачити. Сподіваємося, почекаємо ще пару хвилинок, до нас доєднаються ще глядачі. Нас чути нормально? Тож будемо розпочинати. Сьогодні, зважаючи на те, що... Доброго ранку, шановні колеги. Раді всіх бачити. Сподіваємося, почекаємо ще пару хвилинок, до нас доєднаються
Я не знаю, что это за
Да. Доброго дня, ми повернулися. Чи чутно нас і видно? Якщо у нас не чутно або не видно, будь ласка, повідомте у повідомленнях і технічні редактори підправлять ситуацію. Ми, власне, зупинилися на тому, що нам передаються місцевому самоврядуванню, постійно передається величезна кількість видатків, причому воно не систематизовано. І на даному слайді ви бачите по місті Черкаси під час децентралізації от передається кількість видатків, і ми маємо весь час фінансувати додатково відповідно до змін. Зважаючи, що на сьогодні ще не опублікований державний бюджет, а зміни до бюджетного законодавства, то можна сказати, що можливо дуже часто ми можемо ще побачити якісь додаткові повноваження, які можуть з'явитися, і про це, власне, місцеве самоврядування вже узнає постфактум, коли опубліковані документи. Хочу сказати ще, що для міста Черкаси характерна ще одна проблема – це постійно зростання реверсної дотації. На сьогодні ми маємо у 2021 рік, плануємо 105 мільйонів. Тобто це дотація, реверсна дотація – це дотація, яка вилучається із нашого бюджету. Тому що у нас надходження фактично вище, ніж середньоукраїнський показник. Але давно вже йде дискусія про те, що даний показник розраховується за попереднім роком. І найбільші проблеми, власне, виникли в цьому році, тому що доходи цього року по податку з доходів фізичних осіб зменшуються, а реверс або вилучення відбувається за показниками 2019 році, коли економіка працювала в стабільному режимі. Намагалися проводити переговори із представниками Міністерства фінансів, вони обіцяли переглянути, але, на жаль, як ми бачимо, формула залишилась такою самою, хоча пропозиції були, щоб реверсна дотація перераховувалася так само, як акцизний податок, за результатами півріччя. Ну і, власне, макроекономічні показники на слайді ви бачите. Бачите економічні показники, які заплановані, які у бюджеті 2021 року. І, як я вже казала, мінімальна заробітна плата в нас зростає до 6 тисяч на 27%. Відповідно, індекс споживчих цін складає 8 до попереднього року, 8,1%. Індекс споживчих цін грудня до грудня складає 7,3%. А індекс цін виробників 8,7. Відразу скажу, що у цьому поточному 2020 році інфляція планувалася більше 5%, але реально складає 4%. Ми бачили, власне, невиконання по місцевих бюджетах і по державних бюджетах, і Рахункова палата, яка проводила аналіз невиконання. Однією з причин було визначено, звичайно, на першому місці був саме коронавірус та падіння економіки, але одною з причин було саме низький рівень інфляції. Тобто в поточному році інфляцію ми маємо нижчу, ніж планувалося у попередньому році. На цьому слайді хочу показати планування. Ми здійснювали планування ресурсу міста Черкаси на сьогодні. 24 грудня планується депутатами розглядати проєкт даний, і ми маємо при плануванні 7,2% росту загального фонду по податках і зборі. Відразу скажу, що в даному ресурсі вже враховано акцизний податок з палива, який було додано відповідно до змін до бюджетного кодексу. Ми дякуємо дуже асоціації міст, яка
власне, і лобіювала, і за підтримки якої даний ресурс залишився у місцевому самоврядуванні. Це дуже важливий ресурс, хоча маємо дуже багато критичних матеріалів, які критика, щоб забрати ці кошти, взагалі базувалася на тому, що начебто регіони втрачають кошти не на будівництво доріг і на розвиток інфраструктури, а на інші видатки. Хоча, власне, право місцевого самоврядування визначати. Тому в даному випадку децентралізація, коли цей податок і доход від цього податку заходить до загального фонду. Хоча говорили про те, що це був спеціальний фонд виключно на дороги. Але на сьогодні відстояли це питання. Цікаво, вже ніхто не пам'ятає, але коли цей податок, власне, вводили, то це було як компенсатором, коли забирали податок з доходів фізичного осіб самоврядування і зменшували відсоток від із 75 до 60%. Але пройшли декілька років і вже намагається другий рік поспіль даний податок забрати в самоврядування. Ну, бачимо субвенцію, яку у нас запланована по місту Черкасу, на рост на 28, майже 29%. Основною причиною, як я вже показувала, це все ж ріст мінімальної заробітної плати і, власне, що вплинуло на дану освітню субвенцію. По податках по спеціальному фонду найбільше зростання у нас відбувається по власних надходженнях бюджетних установ. Це і сам бюджет розвитку є невеликою частиною, тобто невелику суму займає. Відразу скажу, що навіть відбувалося зменшення, оскільки, як відомо, у місцевих бюджетах, всі місцевому самоврядуванню ще в 2019 році була відмінена пайова участь інфраструктури. І фактично це в цей рік 20-й, це був останнім роком, який мали до бюджету розвитку цей дохід. Власне, в наступному році можливо надходження лише заборгованості по цьому періоду. На наступному слайді найбільший податок, який формує більшість місцевих бюджетів, це, власне, податок з доходів фізичних осіб. В місті Черкаси він займає 1,3 мільярда при 2,8 мільярдів загального бюджету. При тому, що власні надходження менше на суму субвенцію, яку я вже показувала, 400 мільйонів. І на цьому слайду ви бачите, що темпи росту в 2019 році порівняно із 2018 роком значно є більшими, ніж ріст мінімальної заробітної плати на той час. В той же час, коли вже у 2020 році, коли відбувався ріст заробітної плати більше як 13%, податок до доходів фізичних осіб мав рост лише 7%. Тобто ми бачимо загальну тенденцію, негативну тенденцію, яку фактично видно лише у цьому році, коли при збільшенні мінімальної заробітної плати темпи не зберігаються податку з доходів фізичних осіб. Наступний рік, власне, ми плануємо і прогнозуємо, що економіка буде працювати і, власне, податок з доходів фізичних осіб, який є найбільшим, буде на рівні 2020 року. Дану позицію і дані розрахунки підтримують і фіскальна служба, яка, власне, адмініструє податок з доходів фізичних осіб. Ну і ще на цьому слайді видно, прогнозуємо один із дуже важливих податок – це плата за землю до бюджету міста Черкаси. Відразу скажу, що в цьому році одною з причин зменшення – це був саме коронавірус, який я називала, та внесення зміни до податкового кодексу, коли на один місяць було звільнено платників від сплати цього податку на можливість надати уточнюючі декларації та не сплачувати даний податок. І це в межах міста Черкаси близько 14 мільйонів.
Але хочу подякувати платникам, які зверталися до місцевого самоврядування міста Черкаси і говорили, що вони в змозі заплатити даний податок і не планують подавати декларацію. Тобто в нас навіть такі платники є, тому дякуємо їм велике. Щодо податку з доходів фізичних осіб, на цьому слайді хочу показати, яким чином змінюється тенденція і, власне, негативні тенденції. В місті Черкаси більше 3 тисяч платників за 11 місяців 2020 року зменшили перерахування податку з доходів фізичних осіб. В даному переліку є і фізичні, і юридичні особи, які відправляли своїх людей і за свій рахунок, і відбувалося звільнення, закриття підприємств. Тобто ситуація реально дуже є страшною, і тенденції, на жаль, позитивних немає. Ми найбільшими платниками, на слайді так само видно найбільших платників, суб'єктів господарювання, які фактично формують бюджет міста Черкас, є найбільшими платниками. Але навіть серед найбільших платників, двадцятки найбільших, є платники, які зменшували свої надходження до бюджету. Тобто криза торкнулася не лише малого бізнесу, але і крупні компанії. На цьому слайді хочу показати вам от тенденції розвитку єдиного сплати податку і фактично розвитку малого бізнесу Черкаси. Ну, місто Черкаси, по порівняну із аналогічними містами, має значно більшу частку. Плани наступного року більше 400 мільйонів частку, ніж у бюджеті, ніж, наприклад, в порівнянні з іншими. Це говорить про те, що у нас багато малого підприємництва, яке дуже страждає від, власне, карантину. Ну, і ви бачите на слайді, що темпи росту 18-19 року єдиного податку надходжень складає 25%, тоді як уже в 20-му році темпи набагато нижчі. Причому основними платниками акцизного податку у нас є третя група, тобто падіння обсягів і приводить до власне зменшення темпів. Наступний рік ми плануємо на рівні 2020 року. Хочу відзначити, що 2020 рік, ще перший квартал, платники податків сплачували податки так само, як і раніше. Але вже наступний рік ми маємо вже наслідки карантину. Динаміка надходжень акцизного податку. Бачите ви на слайді. Це тут враховані тенденції наступного, власне, року. Темп розвитку інфляції по паливу відповідно до того, яким чином надходив у цьому році. І відповідно до індекс інфляції того у поточному році. Власне, по бюджету розвитку ми проводимо вже друге обговорення. Другі два дні ми проводимо обговорення. Одне бюджету, одне, власне, було у обговорення у відкритому просторі, де незалежна громадська організація збирала вчора. У нас було обговорення по пайовій участі. І ми там розповідали про, і задавали нам питання саме про розвиток міста. І саме надходження до бюджету розвитку, вони визначають розвиток міста. Тут ми бачимо, бачите, незначні надходження. Я вже говорила, що бюджет розвитку постраждав внаслідок змін до надходження до пайової участі. І невеликі надходження і тенденції також не дуже позитивні.
По єдиному даний на даному слайді хочу показати тенденцію от саме по малих підприємцях. І відповідно до перша група платників податків, вона в Черкасах зменшується. Тобто ми фактично бачимо помирання малого бізнесу. Тут, на жаль, і навіть зменшення пріоритети, зменшення, і розуміючи, у цьому році було звільнено цих платників до від першої групи платників зараз до травня вони звільнені, але от задають питання, чи це приведе до покращення. Думаю, що навряд, тому що основною проблемою, власне, є навіть не скільки податкового тиску, скільки все ж неможливість бізнесу працювати на ринку. Тому будемо, хоча є і позитивна динаміка, наприклад, отримання бізнесом додаткової допомоги, це державний бюджет надає в сумі 8 тисяч. Ми зараз там треба заяву на дії, але говорять, що на сьогодні дія дуже погано працює. Тобто електронна система з великою кількістю платників, які туди заходять, вона не досить коректно працює. Але будемо мати надію, що все ж дія запрацює і зможуть подати заяви на отримання даних коштів. Ну, щодо показників витрат бюджету міста Черкаси, то відповідно до загального ресурсу, який я вже казала, він збільшився на 7% загальний фонд і 11% всього. Ми бачимо це загальну суму. У нас в місті Черкасах 31 міська цільова програма. Маємо 65 бюджетних програм, 13 головних розпорядників коштів. За проєктом державного бюджету 453 мільйонів субвенцій, це власне освітні, про яку я говорила, обов'язкове вилучення із державного бюджету в розмірі 105 мільйонів. Плануємо кредитування на будівництво, молодіжне кредитування. Також у нас планується обов'язково це виконання гарантійних зобов'язань в розмірі 65 мільйонів. Громадський бюджет. У нас закінчилося 14 грудня голосування за проєкти громадського бюджету. І, власне, після підведення підсумків, які відбувалися вчора, ці підсумки буде 25 мільйонів розподілено між відповідними об'єктами, які були визнані переможцями. Ну і на капітальні видатки трошки більше 300 мільйонів. Щодо по структурі, я думаю, що структура більшості місцевих бюджетів, вона є аналогічною. Це в нас більше 55% займає освіта. І всі інші, на всі інші напрямки, власне, займають всі інші половини. По економічної класифікації половину видатків займає оплата праці. Комунальні послуги – майже 5%, харчування – майже 3%, і на всі інші видатки залишається. При обговоренні, до речі, ми коли проводили обговорення, то задавали питання багато людей, що яким це чином так відбувається планування бюджету, що більшість бюджету йде фактично в бюджети проїдання, тобто на розвиток. І постійно задавалися питання про те, яку ж частину бюджету може спрямувати на розвиток і чому так багато спрямовується на оплату праці і комунальні послуги. Але, на жаль, повноваження місцевого самоврядування і, власне, усі податкова і бюджетна політика, вона обов'язкові, є обов'язкові норми, які мають обов'язкові плануватися. От така маємо ситуацію, власне, з бюджетом. Щодо змін законодавства, на жаль, ми бюджетний кодекс, тут є основні тенденції, це по проєкту 41.00, який був на сьогодні. Проєкт 41.00 з позначкою «Д» він проголосований, поки що він не опублікований, тому тут я назву основні норми, вже можна буде сказати, коли вже буде все опубліковано і побачити, але це ті норми, які планувалися, власне,
власне, у проєкті. По-перше, має бути проєкт опубліковано, тоді як попередні редакції було оприлюднено. Тобто обов'язкова публікація бюджету має бути. Факт перевиконання дохідної частини визначається загальним фондом за підсумками 3 кварталів, пропонувалося. Головними розпорядниками місцевих бюджетів є місцеві адміністрації та виконавчі органи. Виключено голова ради не може бути головним розпорядником коштів. Планування та здійснення видатків одночасно з різних бюджетів, відсутність просроченої заборгованості за захищеними статтями. До речі, величезна проблема, і я скажу, що державний аудит, який перевіряв місто Черкаси, власне і написав, що за кредиторську заборгованість на будь-яку дату на сьогодні закладена норма в бюджетному кодексі. Тому що таке будь-яка дата, на сьогодні триває обговорення. Це будь-яка дата взагалі. Протягом року будь-яка дата – це є звітна дата, на яку є звітність власне казначейства, чи будь-яка дата, взагалі будь-яка дата. В цьому випадку завжди кредиторська заборгованість, будь-яку дату, фактично ця норма говорить про абсолютну неможливість, тому що протягом року це ж є такі дати, якщо не брати зараз звітні дати, якому сьогодні вона зареєстрована, а завтра оплачена. Да? Тому можна сказати, що вона є завжди. Тобто є відсутність тільки перші 5 днів, коли відсутня будь-яка реєстрація за захищеними статтями. Дану норму намагаються врегулювати. Ну, і, до речі, по цій нормі вона дуже дискусійна, і до цього часу, власне, у нас величезна дискусія, тому що не різні є тенденції щодо трактування цього з 2 бюджетів фінансування видатків, і чи програми, місцеві програми, які приймаються та здійснюється передача субвенцій до державного бюджету, чи трактується це як одночасно з різних бюджетів, чи це є бюджетними місцевими програмами. Ну і про передачу спільної власності планується по районі здійснюють у спільній власності територіальні громади. І 1 січня видатки на фінансування установ планується здійснюється в бюджеті таких громад. Ну, бюджетний кодекс, зміни до бюджетного кодексу вони приймалися разом, а от зміни до податкового кодексу на сьогодні і так і не розглянуті. Але законопроект є, і, можливо, до нового року він буде розглянутий. Так, в ньому пропонується індексацію збільшити ставки акцизного податку по екологічному податку на 11%. По підвищенні ставки екологічного податку на певні напрямки, ну, це, власне, для ВОКОС, ГОЦЮ та скиду за забруднюючих речовин, і змінити правила по місцевих податків зборів, власне, зменшити поріг середньоринкової вартості легкових автомобілів, які є об'єктом транспортного податку, з 375 до 200 розмірів мінімальної заробітної плати. Зараз сплачується 25 тисяч судного автомобіля, і взагалі це зафіксовано у податковому кодексу. Відразу хочу сказати, що зміни до податкового кодексу потрібно, якщо будуть прийматися, то відповідно необхідно коригування рішень про місцеві податки і збори за даними напрямками. І ще, якою є величезною проблемою останніх років щодо внесення змін до цих рішень, оскільки за податковим кодексом рішення мають прийматися за півроку до початку року, тобто до 1 липня, а податковий кодекс, відповідно, ці норми входять із дати його оприлюднення. У більшості випадків, коли буде прийнято, ми зможемо побачити. Тому місцевому самоврядуванню необхідна обов'язкова норма про те, можливість проведення рішень про місцеві податки і збори без регуляторної процедури та за півроку, як пише, визначає податковий кодекс. Тому що ми у попередніх роках
навіть мали таку проблему і судові позови від підприємців. Ну, протягом 3 років місто Черкаси судилося і в кінцевому випадку виграло, але така проблема є, тому що має бути обов'язково зазначено можливість приймати без регуляторної процедури, тому що ми матимемо у випадку, наприклад, зміни правил по транспорту, коли в податковому кодексу вже зміни прийняли, а рішення про місцеві податки і збори залишається у старій редакції, оскільки воно базувалося на тих показниках, які були до цього. І відразу скажу, що шкода, що поки що не підтримує Верховна Рада змін щодо, щоб місцеві податки і збори приймалися рішення виключно за тими напрямками, якими є повноваження міської ради. Тобто, наприклад, якщо по єдиному податку повноваження це встановити ставку першої та другої групи, лише ця норма викладена в рішення, а всі інші норми відповідно до норм податкового кодексу. Тому що ми з року в рік маємо ситуацію, коли податковий кодекс містить зобов'язок всі елементи зазначати в рішенні ради, і коли протягом року змінюється якийсь елемент у податковому кодексі, виникає необхідність вносити зміни в рішення, хоча податковий кодекс чинний із дати прийняття рішення. Тому, можливо, матимемо надію, що в наступних роках все ж буде ця норма, і ми зможемо приймати тільки виключно за тими напрямками, які має повноваження. Тобто напрямок встановити податки приймаємо і на ставки, які регулює власне податковий кодекс і дає можливість. Тому щодо хотіло би ще розказати про проведення ревізії. Місто Черкаси мало в цьому році такий досвід проведення великого ревізії місцевого бюджету. Причому хочу поділитися, що ревізія місцевого бюджету проходилася і проводився аудит. Це два різні напрямки, є дві різні постанови, які регулюються, але фактично порушення або рекомендації, якщо аудит містить рекомендації для місцевого бюджету, тоді як ревізія містить порушення та обов'язкові норми, вимоги до їх усунення. Ну, таке для того, щоб просто розуміли, які на сьогодні державним аудитом вважаються порушенням бюджетного законодавства і типові, які є практично у всіх. Перше, найбільш дискусійним було у нас порушення, що нарахування та виплату працівникам допомоги на оздоровлення здійснюється в розмірі середньомісячної заробітної плати, а не в розмірі посадового окладу. Тому державний аудит вважає, що нарахування на оздоровлення має здійснюватися виключно в розмірі окладу. Вони посилаються на закон про службу в органах місцевого самоврядування і не враховують постанову, яку зазначено, що може в випадку планування може не перевищення середньомісячної заробітної плати. Відразу скажу, що роз'яснення на сьогодні міністерства не різні. Відповідно до роз'яснення Міністерства розвитку економіки, воно вважає, що мінімальний розмір допомоги має бути в розмірі окладу, а та не перевищувати середньомісячної заробітної плати. Тобто вони, роз'яснення даного міністерства, говорять про можливість виплати. Тоді як Національне агентство державної служби вважає, що виплата має бути виключно в розмірі окладу. І саме на неї посилається державний аудит. В принципі, на сьогодні ті роз'яснення і листи, які отримало місто Черкаси внаслідок аудиту, за результатами аудиту, Мінфін вважає, що має роз'яснювати Міністерство розвитку економіки. Міністерство розвитку економіки, я вже сказала, не перевищення середньомісячної заробітної плати, а Національне агентство державної служби поки що ми не отримали. Ще підтримує середньомісячну у нас профспілки. Тобто профспілки вважають, що може бути розмір середньомісячної заробітної плати. Але я скажу, що це порушення на зараз типове,
Його пишуть практично у всьому місцевому самоврядуванні, які перевірки виходять. Тому, можливо, при прийнятті, дуже сподіваємося, що буде прийнятий новий закон про місцеве самоврядування і будуть все ж врегульовані ці питання. Наступним порушенням та втратами бюджету вважається незапровадження збору за паркування транспортних засобів. Знаю, що багато регіонів не запровадили, так само, як і місто Черкаси. Це вважається втратами за державний аудит, втратами бюджету. Ми не зовсім погоджуємося з цим питанням, оскільки це повноваження власне ради і право паркування не є обов'язковим податком, тобто право прийняття цього податку все ж може бути і не прийняли, але вважається це втратами бюджету. Ще одною проблемою у нас є запровадження Черкаської міської ради, у нас байківської плати вартості харчування в дошкільних навчальних закладах. Дана пільгова плата трактується як також недоотримання коштів у місцевий бюджет. Це також не, ми не підтримуємо цю позицію, але, на жаль, державний аудит є монопольною організацією у висновках щодо використання бюджетних коштів та, відповідно, рекомендаціях по бюджету. Наразі ми маємо сьогодні такі позиції державного органу. Наступне з порушеннями, які так само трактуються із втратами бюджету, це не прийняття нормативної нової нормативно-грошової оцінки. Не знаю, як в інших регіонах, а в Черкасах це пов'язано із неприйняттям генерального плану, який регулярно вже досить тривалий час виноситься і так і не приймається. Але його неприйняття, відповідно, тягне за собою не розробку нової нормативно-грошової оцінки і, відповідно, втрати бюджету за трактуванням держаудиту. Ще одною проблемою, ну, на яку, можливо, потрібно звернути увагу, це здійснення фінансування підтримки громадських організацій, які не мають статусу всеукраїнський та організації, які надають соціальні послуги. Дані, хоча є законодавство, яке говорить про можливість фінансування, і на сьогодні ми чекаємо роз'яснення власне від Міністерства соціальної політики і власне на самої Держаудитслужби, до них звернулися соціальні організації, оскільки от у нас в місті Черкаси є організації, які проживають безхатченки. Вона є громадською організацією, і саме це єдина організація, яка цих безхатченків, вони там живуть. Тому яким чином вона може отримувати кошти, власне, при тому, що у місцевому самоврядуванні комунальне підприємство таким нічим не займається, власне, виникає питання. Ну, і ще хочу сказати, що ще одною втратою, як трактується державним аудитом, це надання пільг. Тобто будь-які пільги, які надаються по державному, по місцевих податках і зборах, коли до вас звертаються, вони вважаються втратами бюджету, хоча законодавство передбачає, є дозвіл, податковий кодекс передбачає і дозволяє такі норми, в той же час при проведенні аудиту це вважається додатковим ресурсом, який не залучено до бюджету і, власне, вважається, що може бути залученими доходами. Ну, власне, це такі найбільш типові порушення, які на сьогодні рекомендують. До речі, хочу сказати, що ми запитували державний аудит, де можна побачити взагалі порушення, які виписуються в рамках України, да, і щоб для того, щоб можна було яким чином керуватись, то єдине місце, де можна побачити тільки це результати не ревізії, а власне аудиту, це на сайті Держаудитслужби є розділ, де оприлюднюються, там оприлюднюються не всі аудиторські рекомендації, але все ж їх можна подивитися. Тому, кому цікаво, можна подивитися рекомендації державного аудиту для того, щоб у випадку, якщо будуть порушення
ну, прийдуть державні аудитори, чи будуть трактувати, можна буде подивитися, які саме напрямки і з якими саме типовими порушеннями є на сьогодні в Україні. Ну, власне, в мене коротенько все. Дякую всім за увагу. Можливо, є якісь питання. Тож, шановні колеги, в чаті ми бачимо зараз немає питань до Тетяни Іванівни, але якщо у вас в результаті перегляду нашого заходу з'являються якісь питання, не соромтеся, звертайтеся до Черкаського регіонального відділення Асоціації міст України. Ми ці питання передамо Тетяні Іванівні, вона розгляне їх і за можливості, я думаю, що всім відповість, у кого які питання виникають. Тому будемо завершувати наш захід. Всім дякуємо за увагу і сподіваємося до нових зустрічей. Нагадую, що в Черкаському регіональному відділенні Асоціації міст є консультанти з юридичних питань, економічних питань, також консультант з комунікацій. Тому, якщо потрібна якась допомога, звертайтеся, завжди будемо раді вам надати допомогу. Всього доброго і до зустрічі!